so ein Ruder, dieses Magazin. Може людей прислати? Ні, все нормально. Ви собі займаєтесь, чим займаєтесь. Стою на місці. Микроволновка сюда точно. Мастерскую. Там оно все, он два человека возьмут и понесут. Да, все возьмут. Да. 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 Делают тут надо. Надо. Ни у кого ножа нету в руках. Нет. Набор. Раз. О. Вдруг он будет. Самый в мире механик. Набор. Два. Большие головы. А, я думаю, это для чистки. Тут мелочевка, в том числе газовая горелка. Микроволновая печка у вас поломалась. Да, есть. Мыло сюда. Для посуды? Это туда. Мыльно-рыльные. Вот это вот. Мы привезли так. Что вот этот? Этот. Лебедка. До 4 тонн. Ты боялись? Угу. Это машины бьются, но уже. Только 15 минут отработал. Здравствуйте. 15 минут отработал, надо дать отдохнуть. Двухпоршневой, но чтобы не перегревался. Будет служить очень долго. Это хорошее правило. Она машину это вот качать, а губа у нее накачает. Богато. И при сильном морозе для запуска дизелей. А, напрямую? Присадка. Не-не-не-не, это бензин. Это набор головок, это инструмента хорошего. А это набор головок для грузовиков. Именно там до 36-й, что ли? Прислали там до 17-ти. А что до 17-ти? Не-не-не, ну она, откройте, посмотреть. Ну, да. Мы же все учли. Это самое лучшее, то, что есть, так сказать, на сегодняшний день в продаже. За границей? Ну да, конечно ж. Как накрутим. А, я... Так, это все это вот, чтобы по механике Андрюхи комнату. Я попрошу Андрюха приехать, чтобы ли, кто будет ехать, в Святогорск передали 81-ю бригаду. Хорошо. Та забыли выгрузить. Андрюха будет. Это переключатели, как автоматы, да. Так, Святогорск, да? Да. Покажите, как бригада. Святогорск. Святогорск. 81-я. 81-я бригада. А номер? Какой-то телефон или что? Куда только начали уже носить, носить и носить. Вот оно и получилось. Мать, ну это я понял, что тут рядом. Замкомандира. 098-330. 330. 22-39.
так, як інші конфесії, а ми вже пісні, ми робимо рекламу, турбується і чимось хоче допомогти лікам, але крім того, відмінно від деяких інших, які кажуть, які це войовничі настрій розпалювати, ми ще закликаємо до того, щоб під час інфекції дбати про імунітет. У нас була зустріч з Грицаком Краматорським, там навіть як воювати до перемоги, агресора, кажу. Знаєте, я вчив колись епідеміологію і інфекційні хвороби. І коли ми говорили про інфекцію, ми говорили про імунітет. Чому от півкласу, коли в школі діти хворіють, то півкласу не хворіють. Чому? Імунітет постає. Малював. А є от мене вразив малюнок на фоні жовто-блакитного такому. Стосується виконувати свій обов'язок, кожен своє призначення. Зенітки стоять, ми зараз заїдемо. Ратець Дімітрій. ЗРП. Зенітна і зараз треба кожному, напевне, молитися не лише, щоб що треба дбати не тільки про те, що я там тоді, а в тебе родичі, діти, щоб їм не було сором за твоє служіння, за твоє каліцтво. І друге, напевне, не менш важливо, щоб на твоїх руках не було невинної крові. Хоч це неминуче. Є такі образи, знаєте, поля дура. Але щоб Господь вас зберіг від того, щоб десь совість потім мучила. Бо отець, де отець, немає більш слава. Він опікується ветераном Афганістану, Африки, зараз бойовий став. Не він. Тому так було заєдна, що свідчиться з тим, замовилися. Ким ще там? Митником, спецназом, легше бути невіруючим. У чому? Бо якщо він робить, він помилився, він знає, я вже завдання виконую. А віруючий, мені важче. Бо, не розумієте, справедливості нема, що робити, а Бога нема, для чого одне життя і те спаскудили, як відомстити. Важко. А от віруючій людині терпіти легше. Тому що Бог є, Бог бачить, а в нього діти внуки. А він не думає, що Господь може покарати такі внуки. Тому Христом, хай ця радість в Христі є Пасха, а Різдва Златоуст Іоанн називає другою Пасхою. Другою Пасхою. Чому? Якби Христос не родився, то й не було б його служення, не було б смерті, воскресіння. Люди скоро. Але крайній стрибок був тоді це перше серпня, що 3000 метрів. Трошки так, щоб ніхто не бачив. Але ж ума хватило. Він же хотів, не хотів там, але боїтися, але все. І тому нам, звичайно, не треба примолитися, а ви зброю тримаєте, щоб нам було завжди змазано. І тому Різдво Христове – це не просто там колядки, гарні столи, там, ялинка. Звичайно, воно так, але самим не треба помножувати ці поділи, а шукати єдності. Я не буду політикою займатися. Дякую.
Володі співати. Сина діва, сина діва Марія, породила діва, сина діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, не страждає мати сина діва Марія, не страждає мати сина діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що причистає Марія, ми тебе народила Бога сина, що причистає Марія, ми тебе народила Бога сина. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, що у ясне положила діва сина діва Марія, що у ясне положила діва сина діва Марія. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа, для спасіння породила діва сина Бога нам Христа. Ой, новина, новина, ой, новина, новина, ми зустрічаємо Христа Бога, приклоняючись до нього, мечемося святий. Ми зустрічаємо Христа Бога, приклоняючись до нього, мечемося святий. Ой, новина, новина, ой, новина, новина. Закарпатці дітє чи ні? Закарпатці? А в нас дітє. Чекаська область. Закарпатці, ще що? Закарпатці. Февральці, ще? Вся Україна. Вся Україна. Не страждає, на якого світ чекає. Ще хай його заспівають, а? Так. Це ще заключно, браття. Вся Христос народився, весь наш рід звеселився. Весь наш рід, рай розвився, Христос народився, весь наш рід.
Дякую. Вам много літа співали, коли останній раз? Коли много літа вам співали? Много літа вам. Співайте. Оце, праця. До речі, без гонорару співаю. Так, тоді много літа. Благоденствене мирне життя. Здраєш за спасення вам всі благі поспішення. Будеш, Господи, рабом твоїм воїнам. Всі предстоящих малящих всіх родинах. Всім дівчатам. И сохрани их на многое лето. Владика. Скільки жона? Три жона. Ми жона вже а іконки що? Я вам скажу. Та скільки всіх бойців? Скільки всіх? А вже ж молитвочки, да? Отче наш, Богородице, прегрощення війни і сохранення війни на полі ворога. Це що? У мене дочка не бере додому. Десь був гостей. Та кому залишати? Хто роздасть? Спасибі. Ось дальше. Що? Може бути гостей, добре? 50 штук було. А це багато буде. Ну така все розлишні бойцов. Хто хотів, той взяв, а там?